Як ви відчуваєте турботу держави? Ну, тобто ми розуміємо, що, в принципі, зараз така політика, що турбота держави і люди, ну, якось, ну, зовсім різні речі. Ну, але все ж таки, ми ж сплачуємо податки. І якимось чином ви ж повинні відчувати турботу держави, саме що вона вас десь захищає. Ну, наприклад, в правоохоронному середовищі, там, от, в плані безпеки, може, в плані медицини чи в плані якогось іншого, там, іншого моменту. Є якесь відчуття, що держава про народ піклується? Ну, дивися, я на власному опиті скажу так. З 92-го року мене держава наша должна була б знайти і сказати, там удостовірення якось, оце воно ось до НАТО, там учасник, візьміть, пожалуйста. Воно по сей день мене не знайшло, а я тим більше його шукати не буду. Тобто це таке піклування. Ага. Тепер далі. Пенсіонери, вони всю життя робили по 40, по 30 років, а вони отримують не то, що крохи, а ще ходять, плачуть, дайте гроші, а вони там щось ще задержують. Що ж там задержують, там копійки. А в Донбасі то тим більше не платять, їм не треба. А вдруг патрон куплять, да шмальнуть, знаєш. У пенсіонера буде вибрав курку купити ободрану, цю суп-набор там, чи ну, цирк. Там вже, я ж не знаю, долг, мабуть, такий, що вони його і не віддадуть. Оце така забота. Тепер, вон Крим, кричать на кожному каналі, Крим, Україна. Ну, а покажіть бумажку, де ви пенсіонерам Крим гроші причисляєте. Ну, вони ж їсти хочуть, їсти там, купляють, да. А як вертати будуть? Ну, як вертати будь Крим? Ну, да. От я дивлюся, ляпнуть – це одне, а ляпнуть і зробити – це друге. Покажіть ту людину, яка конкретно сказала, 1 сентября 2021 року Крим буде український. От де вона така людина? Нема. І не буде. А я вже казав, з мене сміялися, кажу, я би там на границі поставив би супермаркет здоровий, строїтельний, великий, продуктовий, і кожен, хто приходить з українським паспортом, куплять весь товар по рублю. От купив гіпсокартонок одну, рубль, одна гривня. А можеш брати навіть оптом, по 90 віддамо. І тоді б Росія столкнулася б з проблемою, а як розтаможить груз? Ну, вони куди його везли? Додому на ремонт. І були проблеми там, а не тут. Якщо хочеш щось отримати. Ну, а так, електроенергію відключили, воду і таке інше. Ну, це так, все одно, що, так, знаєте, як це все одно, що побив жінку, а потім через день йдеш до неї і кажеш, то ти моя жінка чи ні? Ну, вона каже, то, в принципі, я від тебе ушла. Ну, я пішла вже, йди гуляй. Він каже, куди ти пішла? Вернеся. Знову потовкни. Ну, це в такому форматі ж йде. Нельзя нікого. Там, якщо ви хочете об'явити завжди на 24 часа толдичить, що Крим – Україна, покажіть конкретні дії. Що ви робите? Ну, виступить, ну, виступає. І, що? І далі що? Ну, пройде час, пройде сутки, год. 5 років пройшло. Які дії? Там вернемо. Давайте вернемо. Давайте я перший йду. Беру пулемет на шию, вішаю. Ззаді я хотів би побачити. Авакова синочка, Порошенка синочка. О, хто там ще? Турчинова синочка. Я їх всіх поведу в бой. Перший піду, але ви їх ззаду поставте. Візьмемо і Петю, ну, Ляшка візьмемо, дуже сильно ж кричить. Да. Беремо, бляді бой, йдемо всі гуртом. Підемо, ляжемо, значить, за правое діло. Ну, правильно. Ну, але вони говорять, ну, такого ляпнув, як згори збіг. А толку от того, ніякого. 24 часа вони по телевізору розказують, розказують і розказують. Я хотів би подивитися, не ці розкази, я таку відкрив бумажку, там написано. Це зроблю тоді, це зроблю тоді, а це зроблю тоді. Закрив і більше не подимаю, не дивлюсь, бо я знаю, зробили. Таких людей не було.